стан доріг – тема, яка завжди в топі найпопулярніших. Ті, хто має робити дороги, не робить, а страждають від цього містяни. Дорога, яка веде до колишнього військового містечка Шибка, вкрита величезними ямами. У нас були великі проблеми з дорогою. І ми чекаємо, обіцяні кілька років, що нам зроблять, відремонтують цю дорогу. Обіцяли в березні. Час уже який місяць, і ніяких не виконують те, що обіцяли нам. Дорога нам дуже потрібна. Водії розповідають, що через незадовільний стан доріг вони вимушені весь час ремонтувати автомобілі. Люди бідкаються. Щонайбільше погіршують стан доріг бензовози та грузові машини, які щодня їздять по автошляхах. Про наш мікрорайон Шибка місцева влада згадує тільки напередодні виборів. Коли треба зібрати голоси, тоді приїжджають, тоді все обіцяють, тоді все буде добре. На 2 роки назад були виділені кошти, я не знаю, яка сума, був зроблений ямковий ремонт, який протримався до першого сходу снігу. Автомобілі ламаються постійно, особливо ходова частина. Так що нам дорога обов'язково потрібна. Жителі мікрорайону розповідають, що через відсутність належного асфальтопокриття вони не можуть користуватися такими елементарними речами, як таксі. Адже водії не хочуть псувати свої автомобілі або просять подвійну ціну за поїздку. Тут погана дорога завжди у нас на Шибку якась. І на власному транспорті тяжко йти, і на автобусі погано їхати, важко йти. І таксісти не хочуть сюди їхати ніколи. Не хочуть їхати, бо погана дорога, через той дороже беруть гроші. Дороги міського значення – це зона відповідальності органів місцевого самоврядування. Тож вони і мають реагувати на звернення жителів. Дорога в стані дуже плачевному, ями здоровенні. Якщо хтось вночі їде і не знає, що там ями, то можна і колеса там залишити. Я не знаю, говорю, я теж водій, теж їжджу на машині. І, чесно кажучи, це не машина, ой, це не дорога, а це танкодром, який не знаєш, як об'їхати. Мукачівці сподіваються, що міська влада згадуватиме про їх мікрорайон не тільки напередодні виборів, а й вирішуватиме їхні питання.